Історія. Дідівщина на Золочівщині. Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці Львівщини виявили відео, на якому студенти, ймовірно, старших курсів, по черзі били двох першокурсників у голову та груди боксерської рукавиці. Інцидент стався на Золочівщині у гуртожитку Червоненського професійного училища. Директорка закладу відреагувала на інцидент. Відеосюжет від наших колег Золочівнет. Мережами шириться відео про ситуацію серед дітей. Детальніше про це ми вирішили дізнатись. Прокоментуйте, будь ласка, відео, яке шириться днями у Фейсбуці. Вчора я побачила це відео, зразу відреагувала, як належиться, повідомила нашу поліцію. Я вважаю, що поліція повинна з тим розібратися. Я не можу зрозуміти такої жорстокості дітей, коли вже мав бути сонний час тих дітей. Діти були всі хороші, я ніколи не бачила за ними якихось поганих вчинків. Для мене це шок, але правоохоронні органи хай розбираються, як згідно чинного законодавства. По даному факту поки що проводяться первинні слідчі дії, встановлюються всі обставини події, опитуються учасники. Поки що коментарів надавати ніяких не будемо, оскільки проводяться первинні слідчі дії. Взагалом, подальша інформація буде висвітлена і надана в понеділок, вже в межах робочого дня, і можна буде вже з розпиті ситуації знати. Як встановили співробітники Золочівського районного відділку поліції, подія сталася у жовтні в гуртожитку професійного училища, розташованого в одному із сіл району. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статтею 296 «Хуліганство Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання, обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Всі учасники події встановлені, досудове розслідування триває, з потерпілими працюють психологи, повідомляють золочівські поліціянти. І вже сьогодні, 11 грудня, стало відомо, що хлопців, які знущалися з першокурсників, відрахували з училища і виселили з гуртожитку. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Департаменту освіти і науки Львівської ОВА. Департамент освіти і науки Львівської ОВА категорично засуджує будь-які прояви цькування будь-кого з учасників освітнього процесу. Ганебний випадок, який стався нещодавно в одному із закладів, є абсолютно неприйнятним ні з морального, ні етичного, ні правового погляду. Йдеться у повідомленні. Як повідомили у департаменті, їх виселили з гуртожитку, відрахували з училища за неповагу до гідності інших учасників освітнього процесу. Також у департаменті освіти і науки нагадали, що згідно із статтею номер 55 закону про освіту, батьки зобов'язані виховувати у дітей повагу до гідності, прав, свобод, законних інтересів людини, законів та етичних норм, відповідальне ставлення до власного здоров'я, здоров'я оточуючих і довкілля. Також в обласному департаменті освіти і науки додатково запровадять низку заходів для протидії цькуванню в інших навчальних закладах області.